Дощ та град накрили Дніпро та область ввечері 19 серпня. Ні люди, ні дощоприймачі, як виявилося, цього не чекали. За 40 хвилин випала двотижнева норма опадів, кажуть синоптики. Наслідки негоди рятувальники ліквідовували практично до ранку. Температура знизиться до плюс 14-16 градусів. Очікується дощ та холодний вітер, попереджали синоптики напередодні. Повірили їм не всі, тож коли полило, без парасольок та в легкому одязі ховались хто де міг. Через зливу проспект Слобожанський пішов під воду за лічені хвилини. В деяких магазинах люди ходили по щиколотку у воді. Не допомогли навіть бар'єри з мішків з піском. Дісталося в негоду і деревам, а від тих – і автомобілям. На Святослава Хороброго дерево впало на легковик Рено, інше перегородило проїзд на Гаванський. В соцмережах Дніпра розгорілись гарячі дебати. Хтось вважає, винні Зеленбуд та влада. Дають їм поради почистити дощоприймачі та обрізати сухостій. А хтось звинувачує природу. Чиновники ж підтримують останніх. Кажуть, вчора випала двотижнева норма опадів. Да, дійсно, був дуже великий дощ, але, як всі звернули увагу, думаю, всі бачили, через 15, на некоторых участках через 10 минут, на некоторых через 30 минут в городе остались небольшие лужи. Якщо у деяких районах вода стояла 10-30 хвилин та сама пішла, то в інших частинах Дніпра з нею довелося боротись рятувальникам. Це всі приватні житлові будинки, тобто двори, присадибні ділянки. Тобто вода в будинки в нас не потрапляла, відкачували тільки на дворах. І знову від підтоплення постраждав НДР район. Найбільше негода традиційно дошкуляє мешканцям 11 вулиць. Ситуація там існує вже не одне десятиліття і, по словам чиновників, на покращення умов людям розраховувати не варто. 11 вулиць, вони знаходяться ніж рівня ріки Дніпр на 1,5 метра. Як ми посчитали, то в 2 рази дешевле вийшло купити цим людям двохкомнатні квартири і їх відселити, ніж будувати там сеть рівневої каналізації. Вже по обіді п'ятниці у Дніпрі мало що нагадувало про вчорашню стихію, та синоптики знову попереджають про погіршення погоди, щонайменше на наступні 2 дні. Тож не забудьте парасольки. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».